Зменшення всіх епідемічних показників у всіх регіонах України відбувається останні кілька тижнів. На сьогодні, за даними Національної академії наук, порівняно з піковим періодом початку квітня цього року, кількість позитивних тестів знизилась у 25 разів, нових виявлень – у 20 разів, а летальних випадків – у 9. Навіть не дивлячись на те, що за останню добу інфікованих побільшало вдвічі, в цілому вчені відмічають, що зараз в Україні ще триває період стабільного, швидкого спадання захворюваності на COVID-19. Але зазначають, що попри позитивну епідемічну динаміку, занепокоєння викликає швидке поширення в європейських країнах штаму Дельта. У країнах, де цей штам уже став домінантним – Велика Британія, Російська Федерація, Португалія – спостерігається швидке погіршення епідемічної динаміки. У решті країн Європи штам Дельта швидко витісняє інші. Очікується, що до кінця літа він домінуватиме по всій території Європи. Ризик, що згодом хвиля такі дійде і до України, є, зазначає голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. А от технічної можливості самостійно виявляти дельта, штамп ковід, в Україні зараз немає. Нещодавно МОЗ направило в лондонську лабораторію 500 зразків з різних регіонів. Також ми очікуємо від ВООЗ нові тест-системи, здатні відразу визначати штам Дельта, який в майже 1,5 рази більше агресивний, ніж вже добре нам відомі. В 2-3 рази частіше призводить до госпіталізації, в 1,5 рази частіше до реанімації. Для початку спалаху в регіоні досить невеликої кількості інфікованих. Вірус настільки агресивний, що навіть одна хвора людина може спровокувати хвилю епідемії. Українці втомилися від карантину, але ситуація дійсно загрозлива. А між тим, Україна може обмежити сполучення з державами, в яких стрімко поширюється штам Дельта. Міністерство закордонних справ та Міноохорони здоров'я мають підготувати пропозиції щодо доцільності встановлення додаткового контролю та обмежень щодо міграції між такими країнами. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські Звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.